Воскрес Ісус, і ми надію маємо, що далі був забачений Його. Нарешті ми спокійно отримаємо і будемо у присутності Його. Воскрес Ісус, нам указав на вічність, що там сопровождає її збиття. Він показав, ми для Його коштовна. За нас Ісус дав своє життя. Він живий і сьогодні стукає двері серця і чекає сповіді Твоєї. І навіки на землі, де ти отзовешся, будеш мати життя. Воскрес Ісус, як би завжди з нами, допоможи престільніше землі. Хоч зустрічають бурі нас і небі, як поруч з нами Бог Ісус живий. Він живий і сьогодні стукає двері серця і чекає сповіді Твоєї. І навіки на землі, де ти отзовешся, будеш мати життя. Воскрес Ісус, і знов прийде на землю, забрать усіх, хто тут Йому служив. І як тобі сьогодні тяжка тема, звернися до Христа, бо Він живий. Він живий і сьогодні стукає двері серця і чекає сповіді Твоєї. І навіки на землі, де ти отзовешся, будеш мати життя. Він живий і сьогодні стукає двері серця і чекає сповіді Твоєї. І навіки на землі, де ти отзовешся, будеш мати життя. І навіки